кадри з'явилися в інтернеті 2 дні тому. У тимчасово окуповану Генічеську на Херсонщині лунають вибухи. В районі мосту, що веде до Арабатської стрілки, в небо зіймається стовп диму. Того ж дня удар по Чонгарській переправі. Кремлівська пропаганда одразу реагує. Це одна із дорог, яка з'єднує Крим і Херсонську область. Випущено всього було 12 ракет, всі вони французького производства «Шторм Шедов». Згодом у Збройних силах України підтвердили, по мостах ударила дійсно наша армія, адже це цілком законна воєнна ціль. Близько 15-ї години Сили оборони України вразили 2 ключові шляхи сполучення окупантів – Чонгарський та Генічеський автомобільні мости. Обидва мости – важливі транспортні артерії для російських окупантів. Ними від самого початку повномасштабного вторгнення ворог завозив на материкову частину України свою броньовану техніку та зброю. Не тільки існує мост Керченський, який з'єднує Крим з Росією, но також існують іще невеличкі мости, які з'єднують Крим з Херсонщиною. І ці мости, вони для логістики також дуже важливі, тому що мало просто з Росії щось привезти на півострів. Треба ще з Криму потім ці воєнні вантажі перевозити вже на територію, окуповану територію України. На підтвердження того, що мости до Криму у першу чергу військові об'єкти, ось ці кадри російської пропаганди. Чонгарським залізничним мостом через затоку Сиваш у бік окупованої частини України йде бронепотяг із боєприпасами. Це локомотив, який обшит броньою толщиною в 12 мм. Вона не пропустить ні осколки снарядів, ні пулі. Бронепоезд незамінив в зоні спеціальної воєнної операції для підвозу личного составу, вооруження, боєкомплектів. Вони випустили сюжет про те, що є бронепоезд, є постачання ПК саме через залізницю, і альтернативи цьому немає. Власне, цим сюжетом навіть виклали відповідні координати, так що думаю, що є вогневі засоби ураження, які над цим попрацюють, і до Чонгару та до Генічеського мосту приєднається і залізниця. Військові експерти наголошують, атаки по мостах, якими окупанти користуються у воєнних цілях, це стратегічно важливі операції. Не маючи можливості підвозити нову техніку, росіяни рано чи пізно будуть змушені вчинити черговий жест доброї волі. Позаяк, все ж таки треба розуміти, що саме через залізничну гілку здійснюється забезпечення якраз російського угруповання військ на півдні, і, зокрема, ця гілка, вона прокладена до Мелітополя. Варто розуміти, що логістика окупантів ще, на жаль, не покладена і не знищена повністю, але, звичайно, Сили оборони України докладають зусиль і системно працюють над тим, аби все ж таки довести до логічного завершення цю справу. Українські експерти і аналітики Американського інституту вивчення війни переконані, цю справу українські захисники доведуть до логічного завершення, адже здійснюючи удари по стратегічно важливих для росіян мостах, вони створюють ідеальні умови для рішучих контрнаступальних дій. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.